Слава Господу, братья и сестры! Нас получаю сейчас каждое служение, как знову придется напомнить, брат Володя в утреннем служении говорит, главное. Ну, каждое служение главное. Прошлое воскресенье, ну, главное служение. Вечеря Господня. А вечером молитва о духовном крещении. Братья и сестры, я благодарю Господа за эту возможность, которую дает нам Господь. Слава Господу! И сегодня главное служение. Так недавно этих детей мы на руках держали. Сегодня утром служение. Тоже главное. Родители деток принесли. Братья вышли, на руках держали. Братья и сестры, как нас Бог благословил. Мы должны быть благодарны Господу за то, что Слово Божие слышим в наших собраниях, детки с нами, молодежь. Мы можем спокойно слышать Божье Слово. Не то время, которое было раньше. Брат Иван Гук идет сегодня на собрание. Смотрю, уже так, уже старость. При помощи палочки идет. А было время. Переносили скорби. По тюрьмах скитались. Но выстояли. А сейчас нам, молодежь, вам нужно выстоять, оказаться верным Господу. Братья и сестры, мы за детей должны молиться, за всех детей, но мы это сделаем в конце месяца, когда закончится уже учебный год, май месяц, последнее воскресенье мая, родители, мы помолимся за всех деток. Мы обычно молились вместе, но еще целый месяц, то мы эту молитву другой раз сделаем. А сейчас помолимся за наших друзей, которые окончили воскресную школу, которые окончили подростковую школу. Они и одно закончили, и другое закончили, и сейчас переходят молодежь. Это добавочно до молодежи. И когда братья говорят мне, сколько молодежи, кажется, трудно верить. Но когда начинаешь считать, сколько в хоре молодежи, думаешь, да, действительно, так и есть. Очень много, до 1000 человек. Это не благословение, братья и сестры. Это не благословение. И как мы переживали трудности, скорби, поношения, кто помнит, 20 лет тому назад, как тяжело нам было. Но Господь сказал, рабы мои, ходите в истине, и я вас сохраню. Слава Господу! И явно Божья рука, братья и сестры. Я благодарю Господа, смотря на это служение. Вечернее служение, утреннее служение, вечеря Господня. Сейчас будет через несколько недель водное крещение. Около 90 душ будут принимать водное крещение. Те, которые выросли в христианских семьях, те, которые никогда Господу не служили, несколько душ. И мы благодарим Господа. Слава Господу, братья и сестры. Разве не милость Божья? Божье благословение. И далее, Господи, будь нашим Богом. И дай нам силы быть детьми Твоими. Не отступить от Тебя, и Ты не отступи от нас, не оставь. И если мы будем в истине ходить, наших детей воспитывать, передавать им Слово, Божье Слово, Господь сохранит. Я не раз на бракосочетаниях, обращаясь к присутствующим, особенно родственники собираются, я говорю, а мы все сделали для того, чтобы Господь благословил молодых. Я все сделал для того, чтобы Господь благословил. Может, когда-нибудь и строгое слово, а может, когда-нибудь поддержать, но одна цель, чтобы жизнь благословенная была. Чтобы Господь благословил. Я хотел бы обратиться к молодежи, но сначала я хочу, чтобы они вышли сюда, и потом краткое слово, и молитва будет. А потом, братья и сестры, у нас очень много объявлений сегодня, потому что в нас впереди очень важное тоже служение. Видите, тоже важное служение. И у нас будет немножко изменение в наших собраниях. Мы с братьями в начале собрания, в братской комнате, некоторые сделали изменения по наших служениях. А сейчас я буду зачитывать, прошу, чтобы выходила сюда молодежь, те, которые окончили подростковую школу. Андрощук Ярослав, просто выходите сюда и вставайте. Народ будет смотреть и будем молиться, братья и сестры, и просить Господа. А где нужно поправлять, будем поправлять. Бас Лилия,
Бузян Эвелина, Бурда Вадим, Гаврилюк Дженніфер, Грицак Ангеліна, Гурченко Сніжана, Гончар Меттью, Коваленко Роман, Морар Даніел, Потапчук Андрей, Сай Сергей, Хмис Софія, Шадюк Віолетта, Шумська Кароліна, Вечірка Софія, Сільчук Аліна, Барба Анастасія, Інна Чернєга, Даріна Шайнюк, Дубінець Діана, Шевчук Аніта, Вавренюк Ліза, Мудрик Оксана, Овсійчук Неля, Єгорова Юля, Грижук Емелі, Кондратюк Даниїл, Маслянчук Тимофей, Смаль Давид, Соколовський Ерік, Стецик Артур, Боценко Давид, Боценко Данік, Абушенко Дмитро, Суботін Владимир, Андрющенко Олена, Величка Діана, Гузар Анна, Кібукевич Маргарита, Ковальський Яна, Мартинюк Аліна, Пугач Аніта, Світящук Ізабела, Шевчук Світлана, Жилко Джонатан, Поріс Анна, Власик Іван, Гайдучик Антон, Гайдучик Ілля, Журавель Віктор, Кучик Ілля, Мартинюк Максим, Сокірко Назар, Супронюк Віталій, Журавель Тимофей, Кучма Аліна, Іщенко Максим. І ще не всі, браття, сестри, і ще є. Слава Богу! Стронська Олена, Торчило Віола, Ткач Софія, Семенюк Мар'яна, Сидорчук Юля, Чобан Ема, Стреха Аліна, Воробець Ангеліна, Фетчик Владік, Адамович Давид, Якубовський Давид, Кондря Гавриїл, Заблоцький Марк, Заблоцький Матвій, Штиба Максим, Ткачук Давид, Роткін Марк, Міщук Марк, Колосов Діма. Ото вже все. Слава Богу, браті і сестри! І вчителя наші, і воскресної школи, і Teen School, підготовительної школи, скільки мали сили, старалися вложити. Братів кликали. Браття, прийдіть в наш клас, таку бесіду проведіть, таку тему скажіть, за духовне хрещення скажіть. І браття розподілилися по класам, в один, в другий, в третій, за Дух Святий говорили. І ми сьогодні бачимо їх в церкві. І хочемо бачити їх все время, так, браття, сестри? Все время хочемо бачити їх в церкві. Дорога молодь, я хочу для вас прочитати, ми будемо молитися, а потім будуть об'яви, прочитати Боже Слово. Причта, книга Причта Соломонових, перша глава. Син мой, тут треба сказати і дочь моя, син мой, ви наші, ви мої, так. Я з вами часто, браття і сестри, я з ними говорю, як зі своїми рідними. І деколи, як молюся за них на весіллі, кажу, Господі, благослови, як свого, як мого сина, як мою доньку. Ну, ми зріднилися, чи не так, брати та сестри? І Боже Слово говорить, син мой, дочь моя, якщо будуть склоняти тебе грішники,
Что там дальше, не знаете? Не, не соглашайся. Не а вони будуть склоняти. Будуть склоняти, і нас склоняли. Ти кажеш, то що, тата слухається, мами слухається? Да ти ж великий вже. Да. І Боже Слово каже, діти, повинуйтесь родителям твоїм. Це заповідь. Це заповідь совідування. Тобі буде добре в житті. І будеш довго жити. Грішники хочуть вас, захочуть вас склонити на свої дороги. З нами пішли. Так і таке життя будемо. Пішли, підемо в кіно. І ми, браття, сестри, деколи запитуємо нашу молодь, коли вона хоче приймати водне хрещення, а ви в кіно були? Браття, сестри, сьогодні вже, як брат говорив Вадим перед мною, трудно щось зрозуміти. Я чую деяких проповідників, кажуть, треба брати в руки оружие, воювати. Як тяжко то слухати. А за що ж страдали наші брати? За що в тюрмах сиділи? Скільки не вернулося чоловіків до своїх жінок, а скільки тат не вернулося до своїх дітей? Скільки не вернулося? А сьогодні час помінявся. Якщо будуть склоняти тебе грішники, де б вони не були? Чи вони в церкві, чи вони за церков'ю, чи вони в апартменті, чи вони в школі, чи вони на дорозі, чи вони в ваших там, де ви живете, учитесь в коледжі. Не соглашайся. Браті, сестри, молодь, сьогодні тяжко декому сказати ні. Я не піду з тобою. Кожна мама хоче, щоб син і донька, ну, як би сказав, мали відносини чи дружили з кращими. Хто хоче, щоб з гіршими? Каже, синочок, донька, не дружи, бо він хужий. Ну-ну, з лучшими дружи. Правда ж? А той, з яким ми хочемо дружити, мама каже, не дружи з ним, він хужий. Ще з лучшими дружи. Каже, не хоче, щоб з лучшими. Браття, сестри, час лукавий, як Боже Слово каже. І молодь, на вас сатана старається всі свої сили кинути, щоб вас склонити. Подивіться, скільки сьогодні людей, які мучаться в своєму житті. Кажеться, жити і жити. А в них життях вже багатьох закінчилось. А багато мучаться в житті. Мені приходиться дуже багато мати бесіди з людьми, які мають дуже багато проблем. А чого? А тому, що життя своє спортили. Коли склоняли грішники, вони согласилися. Підемо ночу, щось там, то, що неправильно лежить, ну, де ж воно неправильно? Воно правильно лежить, але треба забрати, правда що? Заберемо. А потім приходить время. І починаємо згадувати, як той чоловік сказав, гріхи мої вспоминаю я нині. А чого? А тому, що вони принесли вже плід тої гріхи. Вони вже проблем наробили в житті. Ніколи не думав я, що в моєму житті буде то, чи хто б мені буде робити так, як я робив, коли був молодий? Але воно приходить, воно росте. Молодь, сьогодні не тільки грішники вас хочуть склонити, вже учителя хочуть склонити. Сьогодні, дорога молодь, дуже багато таких учень різних. Все, не треба. Все, то не треба, то не треба. А якщо Боже Слово каже, що треба? А вони кажуть, не треба. Нашого платок на голові, а наша скромна одежа, а головне, тільки в серці віри, більш нічого. Плоть і кров царство Боже не наслідують, це все останеться тут, в землі, головне душа. Таке учення. І Боже Слово каже, знай, що останні дні многі відступлять від віри, внімая духам обольстителям. А вони через людей часто проходять. Лже учителя. І таке научить, щоб деколи сам удивляюся. Як таке може прийти? А то для тих, а то для Коринфян, а то для Галата, а то для Ефесян. Получається, нам вже нічого не треба. А то Павло, каже, багато що апостол Павло написав. Таке время прийшло. Син мой, якщо будуть склоняти тебе грішники, не соглашайся. А лукавий ходить за нами, написано. Мені подобався один брат, каже,
ходить, як крикаючий лев, але добре, що він на цепі. Ви замітили, може, пару зібрань перед тим, брат сказав, я замітив те слово, каже, добре, що Господь не дозволяє йому, ближче ні. От і рикає, і лякає часто, і вас лякає. Во, ти, як ти будеш? Буде все добре. Якщо будеш слухатися тата і мами, синок, донька, якщо будеш слухатися Божого Слова, Господь благословить тебе. Ні, не долар, який в кармані. Ні, може, не здоров'я, яке ти маєш. Я не раз говорю, я переживав скорбі в житті. Коли мене донька померла, гроші в кармані були, і здоров'я було, а я нічого не можу допомогти. І дивлюся, і що, і сльози з очей. І так часто молодь буває, кажеться, все в розових красках впереді. Єсі Господь, я тоді зрозумів. Браття, сестри, моя життя помінялася. Я почав трудитися для Бога. І вам бажаю, молодь, трудитися для Бога. Де ви можете? Браття, сестри, які приїхали. Ми сьогодні в братській комнаті якраз на комнаті нагадували за тоє. Де ви можете трудитися? Для устройства церкви. Хай Бог благословить вас. Трудитися. Один брат сказав, я пам'ятаю, ми були, хто може пам'ятати, ми були на Вадінвей збиралися, і один в церкву проходив брат, і його спитали, брат, де ти трудився? Він каже, я трудився по відкриванні нових церквей. А пастор каже, ну нам такого труда не треба. Добре, коли, знаєте, з міром, з благословенням, а коли, знаєте, з недовольством, посіяти вражду – це біда. І тому, браті і сестри, хай Бог благословить вас, молодь, трудитися для Господа, щоб Господь благословив. Скільки наших братів в тюрмах, я часто чув історію, стар каже, треба його зламати. Треба зламати. Так, як зламати? Совет роблять, той каже, може так давай зламаємо, може так давай зламаємо, а може давай йому таким путями. Цель зламати. Каже, тоді він буде наш. І все ми доб'ємося. Він буде наш, на нас працювати. І дуже багато історій, молодь, дорогая, в Біблії ми читаємо, як ворог через своїх грішників людей старалися зламати. Іосифа жінка старалася зламати. Раз, два, три. Не відставала. Щоб зламати його. Але він не зламався. І Бог його ясно благословив. Молодь, Бог його посадив з тюрми, забрав і посадив біля фараона. Отак зробив Бог. Того, який був твердий, який не зламався. І тому ми вважаємо вам, щоб ви були вірні Господу. Щоб ви почули слово, коли прийде час предстати перед Господом. Добрий і вірний. Ми бажаємо вам благословення. Так недавно ми вас маленьких тримали на руках. Так недавно ви почали ходити, пішли в перший клас. Так недавно ви пішли в недільну школу. А сьогодні вже закінчили. Ви вже великі, виросли. Будьте благословені. Не згубіть те благословіння, яке приготував для вас Господь. Для кожного з вас Господь каже, я предлагаю тобі добро і зло, благословіння і прокляття. Виберіть благословення. Будете благословені, де б ви не були. Господь каже, ніхто не зробить тобі зло, тому що життя твоє буде в моїх руках. Бажаю вам благословення. Щоб милість була Божа над вами була. І як апостол Павел каже, не допущу гріха, щоб перестати молитися за вас. Вчителі багато потрудилися. Не раз ми мали бесіду, вони би бесідували. Я часто запитую, де ви, а ми в тому класі, а чого? Бесіду ведемо. По недільній школі, по підростковій школі. Багато служень ми мали. Я радів тоді, коли прийшов на подросткове служіння, а там 10-15 проповідників співають. Нема, кажеться, кінця тому собранню. А коли на Новий рік 5 годин в церкві, молодіжне зібрання, подросткове. І ми раділи з вами. І хочемо, бачачи ваше життя, ваш труд, плакати, радіючи перед Господом. Є сльози, сльози горечі, а є сльози радості. Щоб Боже благословення було над вами. Тримайтесь Господа.
Будьте світлом для цього світу. І Господнє благословення буде над нами, всіма. Ми радіємо тоді, коли бачимо наших дітей. Вони співають, чи не так, брати та сестри? Коли вони вірші розказують, коли вони проповідують, нам приємно. То наші діти, то будущее церкви. І то ми молодь. Давайте ми всі, браття, сестри, склом коліна, помолимося, попросимо Господнього благословення.